Ну що ж, любі друзі, шановні туристи, колеги і всі-всі, хто тут зібралися, давайте, щоб я розуміла, знову ж таки, як завжди, чи ви тут є, присутні, пишіть, будь ласка, що ви тут є. Рада вас всіх вітати. Ми наразі продовжуємо далі трішки працювати ще в онлайні, хоча вийшли вже за межі офлайну, продовжуємо наші тури, працюємо практично в звичному режимі, лише з дотриманням всіх карантинних норм, з чим я всіх вас вітаю. Отже, сьогоднішня наша з вами розмова, така собі онлайн, буде про гори. Будемо говорити з вами про походи в гори, тому дозвольте, будь ласка, представитися. Мене звати Христина Процишин, я є менеджером туроператора «Відвідай», ну і безпосередньо так само керівником туристичних груп. Тому сьогодні хочу разом з вами трішки онлайн поки що помандрувати декількома вершинами українських Карпат, щоб ви більше зрозуміли чи більше вас ознайомити з тим асортиментом, який у нас з вами є. Тому буду вдячна за такий, знаєте, фідбек, коли ви будете писати і казати, що ви є, називатися, хто ви є. Також хочу представити мою колегу Ірину. Ірина сьогодні працює зі мною, вона нас технічно підтримує. Іринко, ти нас чуєш? Так, Христинко, вітаю, я з вами. Супер. Іринка мені буде допомагати читати всі ваші коментарі, а я буду намагатися вас трішки попровадити по гірських вершинах Карпат. Тому якщо у вас виникатимуть питання, ви пишіть обов'язково. Знаєте, бачите, карантин нам багато чого дав і все ж таки хороший досвід за плечима. Дякувати Богу, помалу виходимо з тих всіх перешкод, які в нас були, з тих умов. Тому маємо таку думку сьогодні, що, напевно, найбезпечніше місце, де немає вірусів і так далі, це гори, це українські Карпати. Тому, хто хоча б один раз піднявся на будь-яку вершину, той неодмінно захоче ще раз. Ось, тема сьогоднішнього нашого такої зустрічі чи презентації «Походи в гори від туроператора «Відвідай». Ми вирішили уніфікувати всі наші програми, програми наших турів, де є туристичні походи, і трішки вам розказати, познайомити вас, тому що в часі карантину ми додали декілька походів, в нас є і одноденні, і дводенні, і навіть трьохденні маршрути, щоб ви були в курсі всіх новацій, які в нас є, ми про це часто пишемо і на сайті, в новинах анонсуємо, в соцмережах, ну але сьогодні вирішили це все разом звести, поговорити про походи в гори, бо це насправді є важливо. Важливо не тільки знати, куди є похід, а також є важливо особливості взагалі походів в гори, особливості того, що з собою брати, куди краще йти, з чого краще починати. От оце про це ми сьогодні з вами і будемо говорити. Ну і ми з вами всі знаємо чудово ту ключову фразу, завжди повторюю туристам, що краще гір – бувають лише гори. І хто в них ходив, хто хоча б їх бачив з вікна автобуса, той неодмінно буде мати велике бажання повернутися до них ще раз. Товариство сформувало таку табличку для того, щоб вам було зручніше орієнтуватися в тому, в які гори можна разом з нами піти. В цій табличці маємо якраз всі вершини, які ми відвідуємо у наших турах. Як бачите, наразі це є 6 вершин. Ключове слово тут наразі, тому що ми над цим працюємо. І з часом, повірте мені, що будуть додаватися нові вершини, будемо долати їх з вами разом. В цій табличці зібрали основні характеристики, відповідно, походів в гори. Це і висота вершин, і довжина маршруту, час спуску, час підйому, перепад висот. Ну і, відповідно, остання колонка – це в нас те, в яких турах ми з вами ці всі вершини можемо відвідати. Як бачите, найнижча наразі висота – це 1268 метрів, це є наша гора Парашка Львівська,
Ну і звичайно, що без говерли в наших турах не могло обійтися, тому найвищу вершину ми теж з вами відвідуємо. Зараз ми кожен з цих турів, я пропоную вам трішки більш детальніше оглянути, щоб ви могли розуміти всі особливості цих турів, скільки часу вони тривають, яка їхня вартість і так далі. Нагадую ще раз, що з кожним з цих турів ви можете ознайомитися в нас на сайті. Там є вся детальна інформація про походи. От, ну, а зараз на загал такий анонс своєрідний походів в гори теж розглянемо. Наші тури в гори, товариство поділяється на одноденні і, відповідно, багатоденні. З багатоденних це є 2 і 3 дні. До одноденних турів походів в гори, знаєте, це така дуже гарна можливість на один день вирватися від міської суєти. Добре втомитися в горах, бо знаєте, що гори потребують зусиль. Але в першу чергу зусиль фізичних і зусиль таких своєрідних психологічних, в залежності від того, як ви самі себе налаштуєте до того походу. То є дуже і дуже важливо. Похід в гори – це в першу чергу робота над самим собою. Інколи ми кажемо, що ми підкоряємо вершини, мені здається, що ми дуже часто під час сходження на будь-яку вершину підкоряємо самі себе. Тому, що стосується одноденних турів гори, у нас їх є наразі на сьогоднішній день лише 3. Тобто, куди ви можете зганяти на один день разом з нами, на які вершини піднятися. Тут маємо на цьому слайді 3 вершини. До недавнього часу у нас був лише один такий похід на гору Пікуй. Сьогодні анонсую вам, що будемо мати, вже маємо в розкладі виїзди на похід на гору Парашку і маємо виїзд на Говерлу на один день. Отже, гора Пікуй – це товариство, найвища вершина Львівщини. Гора Парашка – це найвища вершина Сколівських Бескидів. Ну і гора Говерла – це, звичайно, найвища вершина України. Ці 3 вершини ви можете разом з нами відвідати всього лиш за один день. Далі детальніше буде у нас з вами про кожну вершину. І почнемо ми з вами з туру «Похід на Пікуй». Так само цей тур називається. Як бачимо з анонсу цього слайду, тур відбувається в нас в суботу, як правило, раз в місяць. Виїзд о 7 ранку, ранній виїзд, ну і відповідно вартість його 499 гривень. Хочу зауважити, і на сайті ви теж прочитаєте цю інформацію, що цей тур відбувається разом з туром «Озеро Синевир» і «Водоспад Шипі». Це є зручно, ми формуємо 2 групи, одні їдуть на озеро, відповідно по дорозі ті, хто бажають йти на Пікуй, виходять разом з керівником туристичного походу і піднімаються на вершину. Згодом після після туру, як ті, що йшли на Пікуй, так само і ті, що на озеро Синевир, зустрічаються і назад повертаються до Львова. Хто ще має бажання, можливо, сьогодні хтось надихнеться, то цієї суботи їдемо на Пікуй. Тому можете записуватися. В серпні теж в нас кожного, так як в нас є раз в місяць, тому в серпні наразі не можу вам сказати дати, але слідкуйте і будемо мати виїзд на цей тур. Це що стосується у нас з вами Пікуя. Маємо тут особливості даної вершини, даного маршруту. Отже, гора Пікуй – це найвища вершина Львівщини, як я вже казала, її висота 1408 метрів. Ось, ну і характеристики маршруту. Маємо приблизну довжину маршруту 60 кілометрів, до 3 годин піднімаємося до гори, до 2 спускаємося. В принципі, особливої підготовки до сходження на цей маршрут не потребує. Здорова, середньостатистична, фізично активна людина цей маршрут подолає. Тому ще раз наголошую на тому, можливо, хтось не знає ще, як провести цю суботу, можете це зробити з користю для свого організму. І повірте, точно ваша душа буде задоволена тим, що підніметеся високо-високо до хмар. Гора Пікуй на вас чекає цієї суботи, вже 18 липня. Ну, а хто
Маємо тут з вами світлини з недавнього виїзду на Пікуй. Бачимо щасливих, втомлених туристів. Дорога на гору Пікуй проходить і лісом, і відкритою такою місцевістю, тобто своєрідними полонинами, попри гірські потоки. Так виглядає шлях саме на гору Пікуй. Недавно наші туристи його ще раз апробували вже вкотре. 4 липня в нас було останнє сходження на цю вершину. Хто вже має плани на цю суботу, то, можливо, подумає над тим, що робити 2 серпня. Бо 2 серпня вперше будемо підніматися, це буде перший виїзд на гору Парашка. Відповідно, на майбутнє даний виїзд буде відбуватися щонеділі. І виїзд в нас буде о 8 ранку. Тут хочу теж сказати, що даний тур відбуватиметься у нас з вами разом з туром Карпати на один день. Тобто по дорозі. Туристи, які беруть участь в поході на Парашку, і туристи, які беруть участь в турі Карпати на один день, будуть їхати в одному автобусі. В певний момент розійдуться, а потім знову зустрінуться і повернуться до Львова. Отже, виїзд стандартно, так як і тур у Карпати на один день о 8 годині ранку, вартість 395 гривень. Якщо би були якісь зміни і вам це є цікаво, то ви обов'язково слідкуйте в нас на сайті. На сайті завжди є актуальна інформація. Стосовно технічних особливостей про гору Парашка. Гора Парашка – це найвища вершина Сколівських Бескидів. І минулого тижня ми разом з туроператором відвідали цілим колективом, насправді на собі відчули сходження на цю вершину. Не можу сказати, що було легко, бо підйом на будь-яку вершину – це важко, фізично важко, але повірте мені, це дуже мотивує, це мотивує працювати над собою. І кожного разу, коли ви затратите дуже багато зусиль і підніметеся на вершину, ви надзвичайно будете десь вдячні самим собі, що ви не здалися і все ж таки це зробили. Піднялися, тому що те, що відкривається згори, воно завжди вражає, завжди захоплює і практично ніколи не забувається. Отже, підйом на Парашку є достатньо довгим, попри те, що тут не є висока гора, та, порівняно навіть з Говерлою, але сам похід на Парашку є досить довгим, хоча ще раз наголошую, середньостатистична активна здорова людина без проблем може подолати цю гору. Ще раз нагадую, 2 серпня ласкаво запрошуємо разом з нами піднятися на гору Парашка. Тут маємо світлини частково із нашого походу і маємо світлину з паном Андрієм Пілінкевичем. Він часто є провідником у туристичних походах. Це людина, яка любить гори, це людина, яка знає гори, і це людина, з якою завжди безпечно в горах. Тому ще раз запрошую вас разом з нами, ну і з паном Андрієм, можливо, у похід на гору Парашка. І ще одна гора, на яку ми запрошуємо разом з нами піднятися на один день, це є Говерла. Дуже часто нас питали, чи можна за один день піднятися. І в нас гора Говерла – це єдина гора, яка входить до складу 2 турів. Тому на гору Говерла можна піднятися як в одноденному, так і в двохденному турі. Зараз наголошу на одноденний тур, а про двохденний згадаємо трішки пізніше. Знаєте, мені здається, що кожен українець та мав би собі за мету хоча б раз в житті піднятися на найвищу вершину нашої країни. І буде однозначно правий, і після цього підйому буде однозначно задоволений. Тому, знову ж таки, запрошуємо 25 липня, їдемо на гору Говерла. Виїжджаємо в 6 ранку, приїжджаємо теж пізно, близько 1 ночі, але зато за один день піднімемося на найвищу вершину українських Карпат, на найвищу вершину взагалі нашої країни. Маємо технічну інформацію до гори Говерла. Приблизно довжина маршруту
6-6,5 кілометрів, піднімаємося 4-5 годин, спускаємося близько 3-4 годин. Відбувається похід у супровіді кваліфікованих туристичних керівників туристичних походів, провідників, тому теж завжди весело. В наших турах провідники є кваліфікованими. До речі, це дуже важливо. Коли збираєтеся в будь-який похід, не пошкодуйте грошей на кваліфікованого провідника. Тому що, знаєте, з горами жартувати не можна. І в горах насправді теж будь-яка помилка може дуже багато коштувати. Для цього є люди, які обізнані, які мають досвід за своїми плечима, які вам багато чого цікавого розкажуть, про що самі ви точно не дізнаєтеся. Ну і відповідно покажуть всі безпечні стежки на будь-яку вершину. На цьому в нас, в принципі, стосовно одноденних походів будемо завершувати. Зараз маємо слайд, якраз як туристи наші долають гору Говерла. Те, що відкривається з гори Говерла, які панорами красиві навкруги, це і Чорногірський хребет видно. Ну і маємо одну світлину з цвітінням рододендрону. Влітку якраз, в червні місяці, дуже яскраво на берегах Чорногірського хребта, зокрема і тої самої Говерли, цвіте ця неймовірна квітка. Тому як будете обирати сходження на Говерло, то теж можете собі взяти це до уваги. Це теж неймовірні краєвиди, які милують око. Будемо переходити з вами до другого нашого блоку, але перед тим, Іринко, чи взагалі є в нас якась така активність, бо щось я не бачу, хтось щось пише, ще щось там? Христиночко, активність є, нас переглядає близько 30 чоловік, маємо багато позитивних, позитивних смайликів маємо багато, людям подобається, питань нема, і маємо ще сердечні вітання від пані Ірини Нацьбергова. Ой, пані Ірино, дуже добре. Знаєте, от так от підняти згори, а потім випити бокал закарпатського вина, кращого релаксу нема. Добре, товариство, якщо вам наразі все зрозуміло про одноденні наші тури, по одноденні походи в гори, те, що ви можете зробити за один день, відповідно, не затративши багато часу і також коштів, один день просто відійти від такої міської суєти, то я на тому буду закінчувати інформацію про одноденні наші тури і будемо говорити більш детальніше про те, скільки днів можуть тривати багатоденні тури з походами в гори і які саме вони у нас є. Я вам казала, що гора Говерла в нас входить в програму двох турів, тобто на гору Говерла можна піднятися за один день, і також на гору Говерла у нас можна піднятися у турі Яремче-Буковель плюс Говерла. Один день, в суботу, виїхавши з міста Львова, товариство, ви побачите багато цікавих таких об'єктів, якими славиться Франківщина, якими славиться Гуцульщина. Це буде Рогатин, це буде Яремче з водоспадом, з рестораном, сувенірами, це буде безпосередньо Буковель. Покатаєтеся на канатці, зараз він надзвичайно прекрасний. Теплу літню днину, ну і поселяємося ми в Поляниці біля Буковелю, там ми маємо гуцульську забаву. Тобто ввечері познайомитися з традиціями гуцулів, файно поспіваєте, потанцюєте, маленьку уп'єте і тоді підете спати. Тому що зранку на наступний день у нас буде підйом і виїзд спочатку, а потім підйом на найвищу вершину України. Даний тур в нас відбувається щосуботи і неділі, виїзд у нас о 8 ранку, вартість його маємо з вами на екрані 995 гривень, це є 2 дні. І в неділю ввечері втомлені, але неймовірно щасливі, з повними кишенями, фотоапаратами вражень повернетеся до Львова, чи додому, кому далі, відповідно. От, і я думаю, що сходження на Говерлу запам'ятається, ну і однозначно викличе, знаєте, таке своєрідне бажання рухатися далі. А куди можна рухатися далі після Говерли? Відповідно, маємо у нас наступний тур. І наступний тур дуже неймовірний. Наступний тур в нас трьохденний.
і наступний тур охоплює декілька вершин. Маємо в самій назві ті гори, які відвідуємо, це похід на Підбіван Чорногірський, гора Смотрич і гора Вохатий Камінь. Я думаю, що це фото якраз і показує всю красу цих вершин. Даний тур товариства, у нас з вами це є трьохденний тур, відбувається п'ятниця, субота, неділя. П'ятницю виїжджаємо зі Львова о 8 годині ранку, повертаємося в неділю близько 23-ї, вартість того туру 1295 гривень. Ви тут не тільки втомитеся від походу в гори, то буде така приємна насолода, приємна втома, але й так само товариство побачите дуже багато цікавих об'єктів Гуцульщини. Такий дуже гарний, активний тур, який так само не залишить, знаєте, вас байдужими. Тому що, що похід в гори, що, наприклад, сплав по річці, це є надзвичайно такий активний вид туризму. Це такі походи з адреналіном. І це ті речі, які насправді запам'ятовуються. Про особливості даного туру ми зараз з вами поговоримо далі. Отже, маємо з вами на нашому слайді гору Піпіван Чорногірський з обсерваторією. Дуже відоме таке зображення. Висота гори Піпіван 2028 метрів над рівнем моря. Маршрут є достатньо довгий, приблизно 22 кілометри. Висоти тут маємо теж близько 800 перепад висот, де між верхньою точкою, з якої стартуємо. Маємо приблизно 5 годин піднімаємося і близько 4 годин ми спускаємося. Але це дуже неймовірна дорога. Це дорога навколо гір чи над горами, яка дійсно буде часто вам з'являтися у вісні і на майбутнє. Маємо тут план нашого туру даного. До речі, цей тур відбуватиметься 24 липня. Кого би зацікавило, ще раз перегляньте собі на сайті і можете спокійно бронюватися. Наразі місця ще є. Тобто, крім самого сходження на ці вершини, які я зазначила, які зазначені в назві туру, ми в перший день ознайомимося з містом Івано-Франківськом, також ознайомимося з парком, музеєм, таким Карпати в мініатюрі. Знаєте, по Карпатах їздити багато, це великий кілометраж, а можна побачити ті Карпати безпосередньо в мініатюрі, от такими маленькими, і це дуже гарно є представлено в музеї в Яремче. Тоді ми з вами поселяємося в Верховині, ну і на наступний день нас чекає сходження. Третій день, тобто сходжуємо, піднімаємося ми на Говерло, перепрошую, на Піп-Іван у суботу, а в неділю, після того, як ми відпочинемо, снідаємо, ну і ми продовжуємо наші такі активні вилазки, маємо з вами сплав по річці Черемош, хто би мав бажання, хто втомився після погоди, той може просто оглянути Гуцульські музеї в Верховині. От, і тоді по дорозі до Львова відвідуємо Бухтівецькі і Крапелькові водоспади. Це туди як на Пнів, через Пнів теж дуже гарні мальовничі водоспади, два знаходяться поруч, тому гарний тур, насичений, активний, насичений різними об'єктами, такими і, знаєте, культурними, спокійними, де можна багато чого пізнати, дізнатися, ну і так само, відповідно, активними для нашого організму фізичного. Але хочу вам сказати, така десь моя особиста така, знаєте, думка, на яку б ви вершину не піднімалися, чи десь практиковано на собі, практично перша година є найважча. Тому що ви думаєте в голові постійно, чого ти сюди пішов. Тяжко, ти не маєш чим дихати, піднімаєшся до гори і постійно себе десь гризеш, ну там легше посидіти вдома. Але повірте, якщо ви себе в цей момент пересилите і почнете рухатися далі, то вже наступна, друга, третя, четверта година вашого походу, вони просто перетворяться в таку своєрідну ейфорію, насолодження від того, що ви бачите навкруги. Я думаю, що в принципі здорова, активна людина фізично завжди може подолати вершини. Єдине, що все залежить від того, як ми себе налаштуємо.
Але що стосується саме даного походу, чи саме даного туру походу на Піп-Іван, то тут потрібно, знаєте, зробити такий своєрідний знак оклику. Не рекомендовано підніматися тим маршрутом людям, які роблять свої перші походи в гори. Тобто в ці походи потрібно йти вже натренованим, мати такий своєрідний певний кілометраж по горах за плечима, тому що похід є важкий. Якщо парашка, пікуй чи говерла, в принципі, не потребує ніяких таких фізичних, знаєте, особливостей від нашого організму, то тут ви повинні бути загартованими. Тут буває важко. І перший раз не рекомендовано підніматися на Піп-Іван Чорногірський, якщо ви не були на інших горах. Спочатку, знаєте, так, від найменшого до найбільшого. Натренуємо свої м'язи, натренуємо свій дух, налаштовуємо себе. От, а тоді спокійно піднімаємося, така як вишенька на торті. Тур може бути для вас Піп-Іван Чорногірський. Це стосовно такого найдовшого трьохденного туру, де є похід у гори. От, рухаємося з вами далі. Іринко, я ще трішки зупинюся, зараз буду анонсувати наступний тур, як ви бачите на екрані, але, можливо, дійсно є якісь запитання, щоб ми не переривалися, можливо, хтось хоче якусь відповідь або щось комусь цікаво, чи таке є, чи можна продовжувати далі? Христиночко, можеш продовжувати, наразі запитань немає. Супер, то вам або так страшно після моєї розповіді підніматися вгори, або ви вже дійсно хочете туди рухатися. Якщо друге, то ми завжди раді, ми вам допоможемо. Так, люди вже налаштовані, мріють про келих вина і ваньку після туру. Що бо можна з собою брати в тур, ми обов'язково зараз в кінці вам розкажемо, щоб ви перед тим вибрали тур, а тоді могли поскладати свій наплічник. Отже, наступний тур, наступні вершини, які ви можете разом з нами оглянути, це у нас є з вами тур «Гора Петрос», «Манява» і не тільки. Гора Петрос – надзвичайна вершина. От теж дуже красиві краєвиди, звідти і Говерлу можна побачити, от, а самого села Лазищина можна побачити дві вершини, і Говерлу, і безпосередньо Петрос, вони практично знаходяться недалеко одна від одної. Даний тур у нас відбувається на вихідні, аналогічно, як і всі інші, субота, неділя, практично стоїть в розкладі щомісяця. От, маємо виїзд о 8 годині, і цього місяця теж будемо мати даний тур, він буде відбуватися 25 липня, вартість туру 945 гривень. Отже, гора Петрос, товариство, трошки нижче за саму Говерлу, 2040 метрів над рівнем моря. В підніжжі гори Петрос є полонина. Ви знаєте, коли особисто в мене, так десь розкажу про свої особисті враження, коли піднімалися на гору Петрос, з самої гори, ми ще були на полонині, але з гори Петрос спускалося стадо овець. Ці вівці мали на собі дзвоники, і от коли вони сходили з гори на полонину, оцей їхній спуск супроводжувався грою сопілки. Це вівчар грав. Ви знаєте, до сьогоднішнього дня, коли заплющуєш очі, ти чуєш цей неймовірний звук. І коли бо біжить близько 50, а може чесно і скажу вам більше тих овець, оце їхнє звучання тих дзвоників, ну це насправді щось неймовірне. Тому рекомендую вам піднятися на ту гору, подивитися на Говерлу вже з гори Петрос. От, довжина цього маршруту є приблизно 8 кілометрів в одну сторону, тобто на загал це буде 16. Підйом триває до 4 годин, 3,5-4 години, от, а спуск приблизно у нас з вами триває 3 години. Ну і крім Петроса, в цьому турі можна побачити ще багато цікавих об'єктів, тому рухаємося з вами до програми туру. Тобто, знову ж таки, в перший день, виїхавши зі Львова в суботу, у нас з вами Манява. Тут маємо екскурсію монастирем, обідаємо і також сідаємо на такі карпатські машини, оці газони, і їдемо до водоспаду Манявського, теж дуже гарний мальовничий водоспад. Тоді по дорозі ми відвідуємо музей в Делятині краєзнавчий, в Ясіні ми поселяємося.
вихід на гору, на полонину, на гору Петрус, на полонину Шумнєска у нас з вами з села Кваси. Тому ми, знову ж таки, сідаємо на карпатський транспорт, піднімаємося на полонину, а тоді беремо свої ножки в ручки і піднімаємося на вершину гори Петрус. Після цього по дорозі назад зупиняємося ще в Яблуниці на полонину перця. То, знаєте, такий приємний релакс після спуску з гір. Оглядаємо цей такий величезний відпочинковий комплекс, дивимося на різні майстер-класи, які там пропонують, ну і з приємністю повертаємося до міста Львова. Це те, що стосується туру на Петрос. Далі будемо рухатися з вами вже в Горгани. Як бачите, на цьому зображенні анонсую тур вам, який називається «Похід на гору Хом'як, водоспад Женецький Гук». Тут будемо рухатися такою частиною українських Карпат, як Горгани. Ми знаємо з вами, для багатьох слово «Карпати» – це вже зразу гори, так, ми собі асоціюємо, але українські Карпати не є однорідними, вони мають свій своєрідний поділ. Тому ми кажемо, наприклад, Сколівські Бескиди, ми говоримо про Полонинські хребти, такі як Рівна, Красна, Боржава, ми говоримо з вами про Чорногірський хребет. До речі, говорили про Піп Іван Чорногірський, а тих попів Івані в Карпатах є не один, є ще Піп Іван Мармороський. Тобто на майбутнє наші тури мають широкий асортимент для того, щоб розширюватися, і ми будемо старатися в цьому працювати. І є така частинка українських Карпат, яка називається Горгани. Особливістю цих гір є те, що, бачите, оці вершини Горган, вершини цього хребта є вкриті отими такими дрібними каменями, які в свою чергу зверху теж покриті таким світло-зеленим таким кольором, так камінь покривається. І оцей камінь називається грегіт, греготи. Десь така своєрідна трансформація пішла, і ми отримали назву цілого масиву, цілого хребта. І от на одну з вершин Горган пропонуємо вам піднятися у даному турі. Тут ми маємо з вами теж похід на Хом'як, але уже на наступний день. І Женецький Гук теж у нас з вами на наступний день. А перед тим, що ми побачимо в цьому турі, маємо програму. От, спочатку довжина, я десь так перепрошую, забігаю, і характеристика гори Хом'як. Бачите, тут вже видно гору Хом'як здалека, і нам було близько вершину, бачили вкриті тими каменями, практично вся вершина в більшості покрита цим каменем. До речі, Горгани теж досить складні гори для сходження, по них важко йти, особливо по хребту через ті каміння, ну, дуже легко можна посунутися на них, тому тут потрібно теж десь, ну, особисто моя рекомендація спочатку піднятися на такі прості, легкі гори, Пікуй, Парашка, а вже згодом, відповідно, брати собі за мету подолання Горган, також подолання попа Івана Чорногірського. Отже, рухаючись на вершину гори Хом'як, приблизно долаємо 12 кілометрів в дві сторони, це підйом і спуск. Приблизно піднімаємося 3,5 години, спускаємося так само десь до 3 годин, 2,5 години, і спускаємося ми до водоспаду Женецький Гук. Далі пішохідний перехід від водоспаду до асфальту, тобто до того місця, де нас може чекати автобус, приблизно 7 кілометрів. Справа в тому, що автобус до самого водоспаду доїхати фізично не може, там є вузька дорога, і відповідно цей шлях нам прийдеться подолати пішки від водоспаду до самого автобуса. Але дорога є рівна, асфальтована, тобто невеличка асфальтована стежка посеред лісу від водоспаду до безпосередньо дороги, де вас вже буде чекати транспорт. Ну і програма даного туру. Програму ми включили все, що можна цікаве побачити по дорозі до на Гуцульщину, те, що десь вже ще не було включено у наші попередні тури, тому ми вирішили, що зі Львова спочатку оглядаємо Свірський замок. Хочеться десь далі до Гуцульщини, не Івано-Франківська область, але це по дорозі практично. Свірський замок
дуже часто оминають увагою, тому можна поєднати приємне, цікаве з корисним і безпосередньо в цьому турі відвідати спочатку Свірський замок, тоді по дорозі вже доїхати до Яремчі. В Яремчі оглядаємо ці флішеві породи, які маємо на цій картинці, вони називаються слон. Тоді в Миколичині оглядаємо музей, дегустуємо наливки і селимось в готель, бо на наступний день нам потрібно підготуватися до сходження на гору Хум'як. Відповідно, сходимо на гору, спускаючись назад, оглядаємо водоспад і через водоспад доходимо до нашого автобуса, повертаємося до міста Лева, товариство. А тепер, напевно, найважливіше. Ми з вами анонсували, тільки що поговорили, можливо, десь уявно трішки піднялися на ті вершини, тобто загалом з туроператором відвідай можна піднятися на 6 вершин. Ви бачили, в яких турах це можна зробити, тому можете собі вже помаленьку починати думати, які вершини ви ще не відвідали, от, або з чого вам найкраще починати. Ну і будь-який похід на будь-яку вершину, він потребує підготовки. Тому є своєрідний список речей, які ми рекомендуємо вам брати в походи в гори. Зараз помаленьку по кожному з них пройдемося. Дуже важливим, ще раз наголошую, дуже важливим, і це залежить якість вашого походу, якість вашого почуття, відповідно, і настрій після цього походу, є взуття, яке ви будете брати з собою в похід. В жодному разі, навіть якщо на вулиці спека, не рекомендуємо вам брати відкрите взуття. Тому що це є гори, це є ліс, тому дуже добре, якщо ви маєте такі, знаєте, спеціальні взуття, так як в нас тут пише, гірські трекінгові черевики з високим шнуруванням. Ну, але це вже є своєрідне спецвзуття спеціально для тих аматорів чи тих людей, які дуже часто входять в гори. Якщо ви такі знайдете, такі маєте, буде супер. Але що стосується також взуття, знаєте, дуже інколи нам здається супер, купила нові черевики. Навіть якщо це будуть трекінгові черевики, я їх маю нові і взую в похід. Ніколи не беріть в похід в гори перший раз взуття. Взуття повинно бути розношене, тобто таке, щоб вам було комфортно. Ви йдете велику відстань, і повірте, якщо це буде нове взуття, такі речі, як мозолі, натирання, рани, це все з'явиться. Тому взуття має бути широке, зручне, комфортне. Можливо, десь, ви знаєте, спочатку, чесно вам скажу, ми сміялися, але як наш казав пан Андрій Пілінкевич, коли проводив нам інструктаж перед сходженням на гору Парашка, дуже важливим є прослідкувати за нігтями на наших пальцях на ногах. Так, десь виглядає смішно, але повірте, якщо вони нас будуть десь трошки завеликі, і ми їх не обстрижемо вчасно, повірте, ви йдете, нога стискається, і згодом ви дуже відчуваєте свої ноги, свої ступні, свої пальці. Тому перед походом в гори обов'язково підстрижіть нігті на ногах. Я впевнена, що ми це всі робимо з вами часто, але деколи ще раз переконайтесь в тому, перевірте, щоб відповідно ви почували себе в комфорті. Десь така проста, банальна, подекуди навіть і смішна особливість, але настрій зіпсувати може. І коли вам незручно, коли щось болить, ну то вже й не миле все навколо. Тому в поході дуже головне взяти зі собою ті речі, в яких комфортно. Ті речі, які не будуть тиснути, там, гризти і так далі. Наступний об'єкт – це є куртка вітрозахисна з капюшоном, обов'язково. Тому що в підніжжі може бути спека, і ви собі думаєте, яка шапка може бути на голову, чи та сама кепка. Але коли ви піднімаєтесь наверх, вітер, захист від сонця, тому капюшон обов'язково. Якщо маєте вітрозахисну куртку – супер. Якщо ні, берете звичайну куртку, яку там використовуєте десь в повсякденному житті, бажано, щоб вона була з капюшоном, щоб вам в ній було зручно. Також штани вітрозахисні. Якщо маєте – супер. Але також я би вам рекомендувала, наприклад, в походи в гори не йти в джинсах, що дуже часто теж спостерігається. Джинси, вони заважають рухатися. Джинси вони стискають, тому ті ж самі штани мають бути
легкі, зручні, комфортні, не обтягувати там вас, щоб вам десь там щось натиснуло, просто щоб вам в них зручно було йти. Ну і ті речі, знаєте, якщо ви купили нові штани, то будьте готові до того, що в горах ви їх можете вимазати. То є цілком нормально, але то не є так страшно. Тому якщо вам їх дуже-дуже шкода, то візьміть краще одяг такий, який вам не шкода, зручний, комфортний, от, бо подекуди може бути і такі речі, що він може бути забруднений. Отже, утруднюють рух светр теплий або куртка типу полар, шапка тепла. Ви тут теж повинні в поході завжди розрахувати. Ви рухаєтеся. Тобто, коли ви йдете, вам треба так, щоб вам було зручно, щоб вам не було жарко. Коли ви вже підніметесь, наприклад, на вершину, на певну висоту, тому там може бути холодніше, там може бути більш вітряно. Ну, в принципі, це нормально, бо в горах, що 100 метрів вверх, змінюється температура, атмосферний тиск і так далі. 100 метрів до гори – це те саме, що ви би приїхали 100 кілометрів на північ. Тобто в своєму наплечнику мати тепліший одяг, але тільки тоді, коли ви підніметесь наверх і можна буде одягнутися. Бо натягнути на себе речей, ви будете йти, ви точно зіпрієте, вам буде жарко, ну і потім можуть бути проблеми. Тому одягаємось, коли рухаємось легше, піднімаємось вверх, мати щось таке, щоб на себе накинути і захистити себе від вітру, від холоду, ну і від дощу так само. Тому такі речі, як дощовик або маєте воду непроникну куртку, завжди з собою в гори беріть, бо в горах погода змінюється дуже часто, то в нас у Львові змінюється погода дуже часто, не то, що в горах, от, тому якщо внизу сонце, то не факт, що в горі воно теж так само світить, або можете бути на горі, і звідти, ні звідти вже з'явилась хмарка. Запасний комплект одягу. Для чого? Для того, щоб ви спустились з гір, передягнулися, все брудне поскладали собі там десь в пакет, в рюкзак і так далі, і комфортно змогли рухатися до Львова чи на поселення, як там вже далі по програмі. Наплечник. Наплечник, він має бути у вас обов'язково, але він також має брати саме з собою в гори те, що вам дійсно буде необхідно. Не навантажувати себе, бо в горах навіть кожних 100 грам зайвих є важко. З вантажем на плечах дуже важко підніматися. Тому тільки необхідне по мінімуму у ваш рюкзак, щоб вам було зручно. Вода. Вода обов'язково. Як правило, до 1,5 літра на особу при поході вистачить. Ну і відповідно не забувайте, що вода – це так само вага. 5 літрів води з собою не носіть. Їжу для перекусів. Часто ви десь йдете, вже коли долаєте певні вершини, виходите чи на траверс, чи десь на полонину, от, то є можливість йти і щось собі пожувати. Тому це може бути там шматочок шоколаду, попити теплого чаю чи кави, або на горі, повірте мені, як піднімаєтеся на вершину, а ще якщо там холодно, то той теплий чай, він є дуже добрий, і ви заодно теж зігрієтеся. Тому такий своєрідний перекус, кожен з вас знає, що вам більше до вподоби, з собою берете обов'язково. Ну і, звичайно, що ліки необхідні, ваша індивідуальна аптечка, кожен з вас знає, що до чого ваш організм схильний, до що вас може боліти і так далі, тому це майте теж зі собою. І найголовніше, це майте завжди з собою лейкопластир, він вам пригодиться при кожному турі. Інколи буває так, навіть якщо у вас добре взуття зручне, десь там натерло, чи ще щось, ще раз кажу, ви йдете приблизно в середньому в цих наших турах 10 кілометрів. І розумієте, що тут може бути різне. Наш організм, я думаю, не кожен день проходить таку відстань, тому такі речі, як лейкопластир, мати зі собою. Мати його десь ззовні, тобто так в рюкзаку його покласти, щоб можна було його знайти якомога швидше. Чому ще кажу, що це є важливо? Тому що якщо в поході є кілька людей, до 10, це десь не так. Знаєте, ви собі можете зупинитися, мати більше часу. Коли в поході є 20-30 людей, і ви йдете всі отаким ланцюжком, йдете вузенькою стежкою, ну то відповідно десь зупинитися і не дуже нема де. А якщо зупинитися, то вас треба обходити, а обходити вас важко. Тому, відповідно, намагайтеся ці всі речі мати біля себе. Зовні, зверху, витягнув, заклеїв і пішов далі. Ну і ще таке дуже важливе є, про що наголошували наші інструктори в походах, щоб
ви мали зі собою ці трекінгові палиці. Звичайно, що можна знайти собі і в лісі якихось дві палки на них опиратися, але якщо маєте такі професійні, легенькі, це є дуже добре, тому що вони будуть вам допомагати як при підйомі, так само і при спусках. Дуже важливо при спусках мати на що опертися, щоб не посунулася нога, тобто це є своєрідна опора, це є своєрідна підтримка, тому такі трекінгові палиці теж рекомендуємо вам з собою мати. Їх можна взяти десь на прокат, в когось позичити, тобто як збираєтеся в гори, десь собі їх знайти і мати. Тим паче, що якщо вони є, от ці трекінгові палиці, у вас точно рука не натре, бо якщо знайдете палку в лісі, ви її часто тримаєте, можуть бути теж рани від цієї палки на руках, що теж створює своєрідний дискомфорт. Ну, це, в принципі, всі рекомендації від нас, що ми вас просимо обов'язково мати зі собою в гори. Хочу наголосити також, що в нас на сайті є такий окремий розділ, який називається «Блог». І от там в блозі у нас є дуже гарна стаття стосовно походу на Говерлу. Там є дуже багато хорошої технічної інформації, яку можна використати і в поході на будь-які гори. Майте на увазі, тому коли будете йти в похід, можете ще раз собі її перечитати. От тут я теж зробила такі своєрідні порівняння для вас на завершення. Ви вже знаєте про гори, які ми відвідуємо. Я вам розповіла про їх тури, які мають в своєму розкладі, в своєму плані, перепрошую, ці вершини. І зараз такий невеличкий анонс, це є починаючи з найменшої вершини до найбільшої, зокрема довжина маршруту, щоб ви собі могли порівняти. Це маємо гора Парашка, йдемо 19 кілометрів приблизно, висота 1268 метрів. Тут маємо гора Пікуй, довжина маршруту 16 кілометрів, висота 1408 метрів. До речі, пам'ятаєте, як то кажуть, хто не бачив Пікуя, той не бачив нічого. Тому якщо ви ще його не бачили і не бачили того, які панорами відкриваються з нього, тому того тижня, 18 липня, ми чекаємо на вас у даному поході. Ну і маємо з вами гору Хом'як, 1542 метри, приблизна довжина маршруту 12 кілометрів. А тут же йдуть наші двохтисячники, тобто ми піднімаємося на три двохтисячники. Це є Піпіван, це є складний маршрут, 22 кілометри довжини, 2028 метрів над рівнем моря. Це є гора Петрус, довжина маршруту 16 кілометрів, висота 2040 метрів над рівнем моря. Ну і, звичайно, гора Говерла, як найвищий пік, найвища точка, 2061 метр над рівнем моря, 8 кілометрів по маршруту. Ну і, товариство, на завершення, якщо ви надумали все ж таки йти в гори, якщо ви вибрали собі вершину або ще ні, то можете переглянути ще раз нашу презентацію або зайти до нас на сайт, чи в кінці кінців просто нам зателефонувати, ми завжди будемо раді. Маєте контакти, телефон, сайт, пошта, як з нами можна сконтактувати або просто зайти відповідно до нас в офіс. Ми вам все розкажемо, покажемо і допоможемо. Тому наразі я буду з вами помаленько прощатися, але перед тим, Іринко, чи далі в нас все так всі чемно слухають і нічого не питають, чи можливо змінилася ситуація? Так, Христинко, всі дуже чемно слухають і в коментарях зауважують, що ти надзвичайно цікаво розповідаєш і дякують тобі за цю презентацію, але запитань немає. Супер, товариство. То або дійсно воно є цікаво і зрозуміло, ну або ви, як то кажуть, знаєте, то все обдумаєте, тому ще раз за контактами, які зараз зазначені на слайді, телефонуйте, пишіть, ми завжди будемо раді. Ну і пам'ятайте, що ще раз, то моя така коронна фраза, що краще гір бувають лише гори. Ходіть в гори і буде вам щастя. Будете щасливі, задоволені і захочеться ще. Ми завжди вас раді чекаємо, готові вам допомогти, тому дзвоніть, пишіть, не забувайте і чекаємо вас на вершинах українських Карпат. Все, па-па, дякую вам за увагу.